Привіт, друзі! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Нацантикорупційне бюро України оголосило про підозру колишньому заступнику керівника ОП України Андрію Смирнову. За даними слідства, в період з 20 по 22 рік посадовець набув активи вартістю 17,1 мільйона гривень, маючи заощадження та офіційний дохід за цей період у розмірі понад 1,3 мільйони. Таким чином, різниця між вартістю придбаного майна та коштами чиновника становила 15,7 мільйона гривень. Йдеться про дві автівки Mercedes-Benz, Volkswagen, два мотоцикли Honda BMW, три паркомісця в Києві, квартиру у Львові та земельну ділянку на Закарпатті. Аби приховати наявність цього майна, посадовець оформив його переважну частину на рідного брата, зберігши за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі. Мотоцикл Honda зареєстрував на друга, а згодом переоформив на себе. Як відомо, в Смирнова було здійснено обшук. Згодно, сам же Смирнов відреагував на підозру та обшуки. Підтверджую інформацію ЗМІ про вручення мені повідомлення про підозру. Подія давно очікувана мною, з огляду на те, що її анонсували майже за півроку до сьогоднішнього дня усіма можливими способами. Вручення підозри та обшук відбулися швидко та делікатно. До детективів зауважень нема, зазначив екс-заступник керівника ОП. При цьому він запевнив, що закон не порушував і для нього нічого незвичного не відбулося. Такі вже в нас сучасні реалії політики. Переконаний у своїй правоті і буду доводити її усіма доступними способами. Наразі Смирнов намагається показати всім ЗМІ, що наче нічого не відбувається і він ні до чого не причетний. Хоча, як свідчать офіційні джерела і факти, це не так. Ще взимку минулого року стало відомо, що брат заступника керівника ОП Андрія Смирнова Ігор придбав таке дороговартісне майно, і ще тоді брати не змогли дати однозначну відповідь, звідки у них узялися гроші на таку розкіш. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.